Зіркові відвертощі заслужений артист України Віталій Козловський привітав черкащанок з весною та поділився секретами особистого щастя. У Черкасах шоумен перебував у рамках робочого візиту. В інтерв'ю нашому телеканалу зізнався, його серце вільне, а тому шанс закохати в себе завидного нареченого України мають і черкаські дівчата. Яка ж вона, ідеальна жінка Козловського, вже знає Олена Берестенко. Гармонійна, упевнена в собі та не зациклена на своїй зовнішності. Така, на думку Віталія Козловського, ідеальна жінка. Ви знаєте, біля мене багато гарних завжди жінок, але кожна веде себе по-різному. Бувають моделі, за якими навіть не цікаво спостерігати, тому що вони такі якісь перекособочені, в них дуже багато думок про себе, як вона встала, як вона там сіла. Має бути гармонія. Жінка не має думати про свої рухи. Їм вона спіймає подобатися різною. І зранку, і в обід, і після роботи, і на роботі, і ввечері, коли змиває косметику. Напевно, така жінка красива завжди. І вона є гармонійна, за нею цікаво дивитися. Оце і називається жіночий шарм. Попри надмірну увагу до особистого життя співака та все нові й нові вигадки про його супутницю, артист запевняє, наразі він холостяк і головна жінка його життя – музика. На сьогоднішній день я холостяк, тому що я не одружений. Хоча я мрію і прагну мати в майбутньому сім'ю, велику сім'ю, як мінімум двох дітей. Але на все свій час. Сьогодні я живу для себе, сьогодні я живу музикою. Усіх черкащанок Козловський привітав з весною та побажав побільше плакати. Але лише від щастя. Всіх жінок, які нас зараз дивляться, усіх працівниць каналу «Віка», я хочу привітати зі святом весни, святом 8 березня. Хочу, щоб ви завжди почували себе гармонійно, впевнено. Хочу, щоб у вашому серці завжди жило кохання і щоб це кохання завжди було взаємним. Тому що це, напевно, сенс людського буття, життя, і це найбільше щастя для жінки. Ось, бережіть себе, ми вас дуже любимо, ми вас будемо носити на руках, щоб ви лише сміхалися. Ніколи не плачте. Якщо плачете, то лише через щастя. Олена Берестенко, Аркадій Тимоненко, Віка Новини.